Вітаю вас! Сьогодні ми будемо моделювати SkyFi об'єкт. Це космічний корабль, перш по все. Перевіримо одиниці вимірювання, Customize Unit Setup, беремо сантиметри, створимо бокс з розмірами десь 10 метрів у длину та 2 метри у висоту. Оригінальний проєкт був створений у блендері. Ви маєте можливість подивитись, як це робиться на каналі Unity Fan. Отже, ми створили 8 на 2 метри цей об'єкт. Після цього конвертуємо його в editable поле та будемо користатися на стрічці інструментами SwiftLoop для створення сегментів та секцій. У режимі Border надаємо відповідні форми. За допомогою SwiftLoop надаємо нові секції. Подвійним клацанням, якщо потрібно, виділяємо замкнений контур зажатою клавішою Ctrl, обираємо інструмент масштабування та змінюємо масштаб відповідно до ваших вимог. Перш за все ми моделюємо внутрішню частину нашого корабля. Отже, виділимо бокову частину. В режимі граней надамо форми цьому об'єкту. Створимо відповідні секції команди SwiftLoop та опять-таки надамо форму. За допомогою клавіші Alt знімемо непотрібні частини, знімемо виділення з непотрібних часток. Отже, з допомогою клавіші Ctrl та інструментами зміщення змінимо форму внутрішньої частини. І таким чином домалюємо внутрішню частину. Далі відео буде йти у прискореному режимі. Виділимо нижню частину та скористаємось командою, наприклад, Insert для створення внутрішньої рамки. Після цього скористаємось командою Bevel для створення фаски, видавивши та зменшивши ширину цього об'єкту. Далі перейдемо до режиму ребрів, оберемо 4 бокових з них та скористаємось командою Chamfer, тобто фаска. Вона створить м'який переход та після користання цією командою ще раз її скористаємось та видалимо середнє ребро.
виділимо нижню частину та скористаємось командою detach для відсоєдинення цього елементу, виділеного в якості елементу. Після цього оберемо режим роботи з елементами та за допомогою інструменту переміщення та зажатої клавіші Shift здублюємо цей елемент. Цю бокову частину потрібно буде вирівняти. Для цього її, по-перше, виділити, потім за допомогою клавіш Delete видалити, перейдіть в режим роботи з точками або вершинами та оберіть усі ці вершини та за допомогою, наприклад, інструмента масштабування можливо їх вирівняти. Надалі скористаємось командою симетрія для того, щоб зробити симетричний об'єкт. Після цього, щоб потрібним чином встановити симетрію у стикі модифікаторів, розвернемо Mirror режим редагування та встановимо об'єкт симетрично. Після цього перетворимо цей об'єкт в editable поле. Перейдемо до режиму полігонів, знайдемо групи згладжування та натиснемо клавішу Clear All. Це видалить непотрібні артефакти. Можливо автосмус встановити на 15 градусів, якщо це потрібно. Далі у режимі полігонів виділимо на одній частині щось наподобі кабіни. Після цього скористаємось командою detach у якості клона. Створимо назву стіл. Кабіна буде зі сталі. Вийдемо з режиму редагування та цьому об'єкту надамо назву body – тіло. Та змінимо його колір, щоб колір кабіни відрізнявся від кольору тіла. Отже, скористаємось модифікатором push для того, щоб зробити відступ цієї кабіни від тіла та встановимо цей відступ десь на рівні 5 сантиметрів. Після цього перетворимо цей елемент в editable поле. За допомогою режима ребер та зажатого шифта, змінюючи положення ребра, можливо його витягнути. Ось таким чином. Скористовуючись командою cut
будь ласка, створіть потрібні сегменти, бажано не ламаючи геометрії цього об'єкту. Створивши форму, натисніть правою кнопкою миші для того, щоб відключити інструмент CAD або ножиці. Виділіть та видаліть цей елемент. Далі у режимі точок надайте йому відповідної форми за потреби. Користуючись інструментом переміщення за вісю Z. За потреби у ленті можливо використовувати constraint, тобто ограничителі, які можливо буде повернутися назад за допомогою клавіші Ctrl-Z та змінити форму, якщо з першого разу нам не вдало була зроблена ця форма.
Наприкінці створимо дві надписи. Перша надпис на задній частині символізує назву вищого навчального закладу, інша – назва нашої кафедри. Отже, на нашому каналі є відео, в якому розповідається, яким чином підготувати для публікації у сервіс тривимірних портфоліо SketchFab, яким чином підготувати матеріали для їх візуалізації в цьому хмарному сервісі. Що ж, на цьому ми наше навчальне відео завершимо. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, нехай щастить!